искусства в Киеве, как и в Украине в целом, большое количество. Но настолько глубоко в профессии парикмахер обучают, пожалуй, не везде. Из этого заведения вышли и Дюденко, Антонюк, КТ, Царёв. Да, большое количество парикмахеров. Атмосфера удивительная. Я бы на вашем месте просто заглянул. Посмотрите. У нас навчалися провідні і знані люди тепер в Україні. І ми цим гордимося. Можемо назвати, можемо не говорити про це. Це я Антонюк, Альшой Степанович. І я хочу йому подякувати особисто, тому що у нас такі склалися стосунки, де він побачив, що ми можемо таку дати підготовку, тобто налаштувати. Оцей, перукарі не бояться цього слова сказати, перукарський цех. Вони гордяться цим, що вони роблять красу і можуть так називатися. Вони гордо до цього відносяться. І він, вивчивши наші зміст освіти, зміст підготовки, він зрозумів, що треба сюди до нас іти. Підготовка фахівця – це не тільки лекції, це не тільки практичне заняття лабораторії, це, власне кажучи, ідеологія життя. Тобто студент сюди приходить, він знає, що його навчальний процес не закінчується чотирма парами в навчальному закладі. Є лабораторії, аудиторії, які відкриті з 8 ранку до 9 годин вечора. І в цих лабораторіях вони по бажанню можуть залишатися, можуть працювати, можуть відшліфовувати, можуть допрацьовувати. І оця співпраця старшого покоління викладачів і молодшого, тобто студент-викладач, це дуже тісний контакт. Перше, друге, третє місце, п'яте, четверте, сьоме. Тобто кожного року, де би ми не вчаствували багаторазово, ми завжди займаємо призові місця серед категорії юніорів, серед студентської молоді. А були такі роки, коли ми займали і призові місця серед професіоналів. Ну, звичайно, це дуже давало нам поштовх, що ми на правильній лінії і що ми маємо продовжувати свою працю. І я, ви знаєте, тішуся тим викладацьким складом, який в нас є. Це ж, уявіть, це і лектор, це і педагог, це і психолог, це і вихователь, це людина, якої іншої в інших організаціях немає. Там прийшов, роботу свою зробив, а тут людина має не тільки передати свої знання, а ще повинна, можна просто прочитати лекцію, а можна ж навчити. Я завжди кажу, не можна розвинути творчу людину, якщо немає тієї людини, яка розвиває ту людину. Ми живемо цим, ми хочемо цього, ми робимо це, і на цьому, власне кажучи, побудовано наше життя. У нас працюють люди, які мають 20-25 років стажу. Є й старші, але я про це не дуже хочу говорити. Але до нас дуже приходить багато молоді. Тобто, якщо говорити про якісний склад викладачів, то десь 45% – це викладачі вищої категорії, викладачі-методисти. Але в нас є й спеціалісти, які тільки закінчили наш навчальний заклад, закінчили університет і до нас прийшли. Чому ми зберігаємо таку пропорцію? Тому що старше покоління має певний свій вік, коли він може віддаватись роботі. А для тих, щоб підготувати інших, то треба певний час. Тому ми запрошуємо молодих фахівців і поринаємо їх в цей світ. Вони, власне кажучи, тут навчалися, бо вони ж з першого курсу. Я ще раз повторюю, вже говорила, що ми зі сторони просто нікого не запрошуємо. Ми зберігаємо ту школу, яка у нас створена була. Хочеться сказати, що і побажати, що випускникам коледжу Київського національного університету технології та дизайну гарного захисту дипломних проєктів, гарного влаштування в житті, як професіонального, так і особистого. Хочеться чекати
і сподіваємося на прихід в навчальний заклад талановитої молоді, для того, щоб працювати з ними, вдохновляти їх і отримувати той заряд, який дає співпраця викладача і студента. Хочеться їх навчити бути грамотними, хочеться навчити їх бути компетентними і компетентнісними уже на ринку, де вони будуть працювати. Хочеться побажати, щоб вони знайшли свою долю як в професійному житті, так і, мабуть, таки в особистому, бо це теж важливо.